Конкретно лінійним відділом міліції, значить, станції міста Мукачево. Лінійний відділ міліції станції Мукачево не підпорядкований Мукачевському міськвідділу, не підпорядкований управлінням міста, не підпорядкований на Львів, львівській залізниці. Тому це їхні провадження. Ми не вели провадження. Мукачевська міліція мене провадження не вела. Значить, ваш син визивався, був сюди на суди етапом. Він сюди прибув плановим етапом 20 числа. Значить, 22-го в нього був суд. Він був етапований на суд. Значить, суд був перенесений, оскільки не з'явився адвокат. Дитина була в понеділок абсолютно не хвора. Дитина взагалі, говорила, шутила. Значить, взагалі не було питань по вашому сину, тому що робиться обход, робиться виводки, питається, які є у кого. Тому що це в наших інтересах, щоб у нас тут хворі люди не лежали. У нас є спеціально оборудована палата у міській лікарні. Я дзвонила на скору помощь, скоро помощь казала, зафіксирована була скоро вже на скоро була зафіксирована на смерть. Так нам скоро відповідно качати. На розвитку скоро її не було, ні одного врача, ніякого, ніякої людини. Я слухаю все на мене, слухайте, мене дитина умучена, я дитину годувала не для тюрьмою не для землі. Ви знаєте в тому, що його свідомо били? Його свідомо били, він сознання і тіряв, його мочили, били, обливали і далі допит свій робили. Да. Де в в'язниці його били? Ні, там у лінії дорозі, залізнодорожників. Якої вони мали право і за що? Що вони взяли? Люди добрі, то там пакети наркотика, вони його з руку руки не взяли. Шприцю від нього з руку руки не взяли. Гроші з нього в руку руки не взяли. Дані були, де коли свідетель мені відповідав, не мені, а судовий. При захваті було, що у нього в наявності він продав наркотичний засіб на 950 гривень, а вилучили той самий день, ті самі години, 300 гривень. Може, ті 300 гривень, в тому числі були 100 гривень мої, що я дала їм на бензин заправитися, бо ми хотіли йти в монастирі, бо нам в житті дійсно не везло. Півроку поробить серед один, другий вольняє від роботи.